До співробітників системи безоплатної правової допомоги звертаються з питанням щодо голосування не за місцем реєстрації на виборах президента України, які відбудуться 31 березня 2019 року. Це питання актуальне для внутрішньопереміщених осіб, осіб, які працюють, навчаються не за місцем реєстрації. Для того, щоб скористатися своїм правом змінити місце голосування, перш за все необхідно перевірити наявність ваших даних у Державному реєстрі виборців. Це можна зробити за адресою інтернет-сайту drv.gov.ua або звернувшись безпосередньо до відділу ведення Державного реєстру виборців. У випадку, якщо ви присутні в реєстрі, вам необхідно до 25 березня 2019 року звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців за вашим зареєстрованим місцем проживання або за тим місцем, де ви плануєте голосувати. З собою необхідно мати паспорт або ID-картку, документи, які підтверджують, що ви не будете за місцем реєстрації в день виборів, то може бути квитки, бронювання в готелі, довідка з місця роботи, довідка з місця навчання. Звертаю увагу, що особам, які зареєстровані на тимчасово непідконтрольній або окупованій території України, не потрібно подавати документи, що підтверджуватимуть, що вони перебуватимуть не за місцем реєстрації в день виборів. Після цього ви подаєте заяву, яка розглядається негайно, після чого вам видається посвідчення, де буде зазначено дата виборів, а також номер дільниці, де ви маєте проголосувати. Звертаю увагу, що тимчасова зміна місця голосування поширюється лише на той день голосування, який зазначений у посвідченні. У випадку другого туру вам треба буде повторно звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців.